Доброго дня. Добрий день. Який блик. Ого-ого. Давай знайомити, що ти така за є одна, що стільки у тебе друзів? Доброго дня. Мене звати Таїрова Катерина. Мені 25 років. У мене мрія з дитинства була лише одна – стати співачкою і співати на сцені. Я вірила в це. Я не знала, я десь там в душі відчувала це, але дуже-дуже хотіла все життя. У 18 Катя народила сина, і дитячі марення розтанули. Натомість з'явилася гостра необхідність заробляти. Це корпоративи, весілля, якісь фестивалі в ночних клубах, пабах, якісь концерти. Розриватися між двома роботами і ще сім'я – це дуже тяжко. Втіхою та натхненням для жінки стали талановиті дітлахи, яких вона навчає любити музику. У мене були такі діти, що їм було по 4 роки. Ну, зато там такі співуни в мене, що… Повинно пощастити іще, тому що навіщо тоді ти прийшла? Так, зробити надіюсь. Все, бо можливо і неможливо для того, щоб пройти далі. Надіюсь, буду старатися. Я думаю, що тебе ж не задовольнить просто один крок. Так, буду йти до кінця. Все, чудово. На сцену, сходами. Доброго дня, мене звати Катя. Що будете піти? Пісня з репертуару Лоліти «Снілась мені». Вау! Давайте узнаємо, що ж вам снілось, да? Давай. Ну і заодно посмотрим, як попаєте. Давайте.